Доброго дня, 17 година. На каналі Поділля Центр «Час новин». В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Хмельничанка Олена Коломієць, мама трьох дітей, двоє з яких не чують від народження, заснувала громадську організацію «Право чути» та очолила її. За її словами, родина в них цілком здорова і первісток народився без вад слуху. Та коли в другої дитини, дочки Поліни, виявили вади слуху, батьки не знали, що з цим робити, а медики радили зачекати, поки дитина підросте. Як в будь-якої мами, які говорять, що от, знаєте, сьогодні прочитала коментар одної з наших мам з нашої спільноти, що лікарі її запитали, у вас були нечуючі в родині? Вони відповіли, ні. Їй сказали, тепер будуть. І оце от, називається життя до і після. Звичайно, з першою дитиною це був шок і всі етапи, от, які проходить людина від несприйняття, від страху, від агресії, від всіх оцих от страшних почуттів, болю, зневіри. Боже, хай мене Бог простить, навіть Бога проклинала за таке, що таке трапляється, на жаль, з дітьми. Сьогодні вже, звісно, я це все пережила. Поліні в віці 3 років вживили кохлеарний імплантат. Дівчинка говорить, чує та відвідує звичайний дошкільний заклад і готується навчатися в звичайній загальноосвітній школі. А дворічний син Олени Коломієць Павло чекає своєї черги на безкоштовний імплантат, який коштує від 670 тисяч гривень і надається державою безкоштовно один раз. Олена Коломієць каже, не всі батьки знають про таку можливість. Інформаційний голод у нас, на жаль, дуже-дуже великий. Багато сімей не знають, що є можливість слухопротезування, що якщо виявити втрату слуху на ранній стадії, то в багатьох випадках, в 60 випадках втрати слуху в молоді, її можна попередити. І якщо вже сталася ситуація, що слух втрачено зовсім, то є можливість такого чудового пристрою, кохлеарний імплант, який дає можливість навчитися людині чути і розмовляти, так як не може це дозволити в повній мірі, наприклад, слуховий апарат. Зараз у черзі на імплантати в нашій області чекають 345 дітей, повідомив Яків Цуглевич, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Водій, котрий відмовив у пільговому перевезенні ветерану бойових дій на сході країни, вибачився. Йдеться про подію, що сталося 3 травня на 5-му автовокзалі Хмельницького. Перед військовослужбовцем Олександром Дарморосом вибачилась і перевізниця. Це зафіксовано на відео користувача Віталія Підгайчука. Я перевізник, я хочу теж попросити вибачення за свого водія. Я обіцяю, що така профілактична робота проведеться і така більше не повториться. Нагадаю, водій рейсового автобуса відмовився перевозити учасника операції Об'єднаних сил Олександра Дармороса. Про це нам телефоном 3 травня повідомив сам військовослужбовець. За його словами, в супроводі дружини їхали з Хмельницького в селище міського типу Дунаївці до батьків. Олександр Дармороз розповідає, через поранення в 2015 році він став незрячим, чоловіку ампутували ногу. Коли підійшли до рейсового автобусу зі сполученням Старокостянтинів-Кам'янець-Подільський, водій відмовив військовому у пільговому перевезенні. Це не перший раз стається, але коли це хоча б більш-менш адекватно, 170 гривень штрафу, знаєте, це зараз звертатися, тим більше вже зверталися, нічого то не допомагало. А тут він розберещався на весь автовокзал, розкричався, диспетчеру сказав, що в нього все зайнято, пільгові місця в нього вже є і все. Коли ми сказали, що покажіть, хто у вас по пільгах їде, це перше, по-друге, в законі ніде не прописано, скільки пільгових місць має бути. Ось, він закрив двері і поїхав з криком. На 34 тисячі 200 гривень порушники завдали збитків рибному господарству області. Про це повідомляє начальник Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, це збитки за квітень. Та додає, за цей час було здійснено 66 рибоохоронних рейдів, викрито 60 правопорушень. Андрій Полудняк каже, складено 13 актів виявлення та вилучення безгосподарського майна. На порушників накладено штраф 1700 гривень та конфісковано 195 кілограмів риби. Із 9 години ранку до 7 вечора працюватиме в обласному центрі влітку екобус. Цього разу на утилізацію здавали небезпечні відходи жителі мікрорайону Виставка. Відповідно до графіку, екобус знаходився біля Селістри. Подробиці далі в сюжеті.
Андрій Гнап проживає у Хмельницькому на проспекті Миру. Приніс здати батарейки, лампи. Накопилися в мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання на виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали небезпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка згідно графіку буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Виставку портретів планують влаштувати для подільських художників Олексій Нагорний та Олександр Тихончук. Як вони готують матеріали та над чим зараз працюють, бачила Тетяна Ворожцова. На мольбертах два портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд, напевне, тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо от спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної. Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет. Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук у більшості пише портрети. Є серед його робіт подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і взнають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися. І потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Дві золоті, дві срібні та бронзову медаль здобули гірники Хмельниччини на змаганнях в Полтавській області в місті Миргород. Про це повідомляє тренер з гірьового спорту Донаєвецького міського центру «Спорт для всіх» Анатолій Антонюк. За його словами, участь брали 200 спортсменів з різних міст України. Гірьовики з Дунаївців – єдині, хто представляв Хмельниччину на цьому чемпіонаті. На цьому чемпіонаті відбувався відбір на Францію серед юніорів. І ми маємо одну путівочку до наївчани, який дебютував, Унгурян Максим, він зайняв перше місце. Але сенсацією був наш школярик, донаївчанин, маленький Дмитро Альохін, який 150 разів штовхнув дві гірі і 222 рази вирвав цю гірю 12-кілограмову. Наша команда приїхала маленьким складом, 4 чоловіка, і всі взяли по медалі, навіть у дві. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових випусках о 19:00 та о 20:30. Зустрінемось!